Короче, какие уже день, не знаю, третий, четвертый, я пробую загнать влог, но не виходить, надіюсь, сьогодні вийде щось знімати. Тому що вчора жара була, я нічого нормально не зробив, типу дуже жарко кататися. Сьогодні вроді відереться, сьогодні ще продавали там грозу чи дощ. Надіюсь, сьогодні не так жарко буде, і ми нормально катаємося. Ми так класно відосика. Капець, ледве встиг, не встиг. 9:40, електричка підтягла. Кстати, нова тяга. Я вообще хочу продать игрушки купить. Это так в идеале. Коротше, я розкатався тут в стрі-зоні, як завжди люблю розкататися в стрі-зоні. Що, хочу показати вам, подробити барчик в цьому квотері і потім в тому квотері. От, він по Поріжжі. Зараз знімемо це, потім може Вадим, да? Буде щось робити. Давай. Коротше, спершу зроблю барчик тут, і потім уже там. Вот, оцей такий, о. О, це ріще. Інше радіо треба. Так, ну я вже робив раніше бар в квотері, але я вам не знімав. Ну, тобто не робив десь вже його днів 5, так що, можна сказати, згадав. Ну, нормально, не сильно важко. Скажу, не важче, ніж на ті розгоночки. Вот. Коротше, ми тут покатались, але неможливо, бо зараз жорстко. Так що ми зараз йдемо знову за квасиком і йдемо туди відкупатися. І, до речі, по прогнозу хмари, от, і реально хмари, тобто чудово покупаємося і потім вже будемо кататися з хмарами. Бо не так жарко. Here we go again. 2 hours later. Одна?
Пец, что началось? В прошлый раз из-за жары ничего не получилось нормально сделать. Я ничего не снял. В сей раз уже снимал, но я сам не робив и мало тоже снял. Теперь снова из-за тупой погоды. Гра не выходит. Блок. Что за фигня? Походу, дозніму завтра. Так, обнова по ситуації. Так як через війну в мене не було скейт-парка. Не було доступу до скейт-парка, я не катався на скейт-парк. Не катався на флай, на виліт і не робив бари. Пару днів назад згадав, десь скільки? Може, тиждень назад. Тиждень згадав. Барчик на флай. І зараз, так як я його роблю стабільно, вийшло його так підстабілити трошки. Думаю, зробити вам ті барчик теж згадати. Бо я останній раз його робив місяця 4 назад. Так би я його робив, війна. Тому так, от зробив ванеті забаган, ванеті ксавчик, не важко взагалі. Барчики поробив. Думаю, ванеті барчик заробив на флай. Бо я тільки робив отут, от так робив. І в квотері, і все. А на флай не робив ванеті барчики. Тому так, попробуємо. Ванеті барчик. А ще вам покажу трьошку, яку я засобив. А ще покажу трьошку в 2 на флай. Ще покажу вам трьошку в 2 на флай. Я її сьогодні стабілив. Непогано почало получатися. Стабільно так. Може, має получитись. Зараз роблю ще таку примірочну, тобто це ванеті X-Up і ванеті, просто стужку зажати. Якщо нормально, то я буду зараз роблю. Ванеті бар. Знову приїхали самокатери. Все, круто, дякую, Вадим, що зняв. Отут інстаграм, короче, його буде. Все. Yeah.
Є, зробив тільки одну примірочну. І все, потім з первача зробив лінію. Класно. Не робив раніше з первача. Ну прикольно, стабіляться трюки, робиться прикольно. Напротив сонця знімається. Єс, бос. Зробай, пожалуйста. Да. Так, Лука зараз вам покаже декілька скейтерських трюків. Є. На скейті важко. Тобто, як на МТБ, тільки може навіть важче трохи. Ё-моё! Одно! У меня колесо не крутится. Оно не крутится. А я думаю, что у меня скейт не едет? Видишь? Да, наш. И что мне делать? Новый подшипник ставить. У меня его нет. Хорош. Ну, у меня есть там один. И то старый. Ну, поставил. Покатался. Прикольно. Давай, флэт. Флэт? Да. И на приживание он-то поедет. Ну, сейчас что? Капец. Меня он прископит. Да, в принципе, если постараться, я могу на флэт. Оу, е! Капец, он стопит. Капец. Он прям без... Не знаю, що за трюки, але прикольно. Вот, улетіла кулька. Да. Вот. О, все. А, ну вроде едет уже, слышишь? А я думаю, а чем мне ходом? Не получится. Нормально? Да. Да я умею падать. Блин, просто выглядит. Нет, не скользит, видишь, оно. Я давлю, оно еле едет. А вот тут оно скользит. Угу. Понял. Еще наклон идет. Понял. Пацаны, к сожалению, сегодня брослайда не будет, потому что у меня нету колеса, и перила не скользит. Максимум скрипит. Оу, е! Хорош. Валить и валить, жестко. Еее. Стабильность. А, мастер бык тоже. Хорош, стабильно, круто. Перила не скользят. Куклочек. Колеса нету. Ну есть, но подшипника нет. Это печально. Так, тільки що ще раз закупився в новості, бо я дуже голодний, в той раз брав тільки квас і бананчики, все. Ну квас то не пополам, да. Тому отак. Зараз похаваю, бо дуже голодний. Я зранку і нормально нічого не їв тільки. Ну, коротше, дуже мало поїв сьогодні. Дуже багато катався весь день. Ще електричку не об'явили, і тому мені лінити туди. І потім, якщо я блявлять і скажу, що тут, іти сюди, то я просто перестану. Ну, просто буду стояти і все. Що треба, якщо об'являть, скажу туди. Отак, от гарний відео.